Сьогодні у програмі американський уряд у вівторок частково призупинив роботу. Конгрес не зміг ухвалити бюджетну резолюцію. З 1 жовтня в дію вступили більшість положень реформи системи охорони здоров'я США, яка й стала причиною політичної кризи у Конгресі. Високопосадовці Європи та Америки обіцяють підтримати Україну на шляху до ЄС, але вимагають вирішити проблему вибіркового правосуддя. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час Тайм». Я Руслан Петричке. Вітаю вас у студії у Вашингтоні. Американський уряд сьогодні частково припинив працювати. Близько 800 тисяч федеральних службовців вийшли на роботу лише для того, аби отримати лист про те, що їх відправляють у безстрокову неоплачувальну відпустку. Працюють лише так звані особливо важливі установи чи підрозділи, такі як суди, органи безпеки, авіаційні служби, армія. Усі інші, такі як національні парки, музеї і навіть аерокосмічне агентство НАСА, повністю або майже повністю зачинені. Причина зупинки роботи уряду – політична криза у Конгресі, де законодавці так і не спромоглися погодити бюджет. Востаннє уряд США закривався у 96-му році. Тоді це мало значні наслідки для економіки. Сьогодні експерти вже підрахували, що урядовий простій обійдеться економіці країни у 200 мільйонів доларів щодня. Якщо такий стан протриває тиждень, федеральні службовці недоотримують зарплати на понад 1 мільярд доларів. Скільки протриває закриття уряду, поки важко сказати. Сторони у Конгресі не подають ознак примирення, розповідає Тетяна Ворожко. У вівторок зранку президент Барак Обама заявив у відеозверненні, що він підписав окремий закон, згідно з яким військові будуть продовжувати отримувати зарплату. Також він висловив підтримку цивільним працівникам Міноборони, які змушені піти в неоплачувану відпустку. Ви та ваші родини заслуговують на краще. Ваш талант та відданість допомагають нашій армії залишатися найкращою у світі. Ось чому ми працюватимемо над тим, аби відновити роботу уряду та повернути вас на роботу якнайшвидше. Поки уряд проходить через необхідні процедури, покликані забезпечити його роботу в скороченому режимі, в Конгресі продовжуються дебати щодо бюджетного законопроекту. Але компроміс усе ще залишається недосяжним. Тричі в понеділок Палата представників ухвалювала власну версію законопроекту, і тричі Сенат її відкидав. Лідер демократичної більшості в Сенаті Гаррі Рід звинуватив республіканців в Конгресі у тому, що вони навмисно домоглися того, аби уряд був закритий. Вони тільки що прийняли ще один законопроект, покликаний зменшити, вбити, позбутися медичної реформи. Але медична реформа вже стала законом. Рід закликав спікера Палати представників Джона Бейнера виставити на голосування усієї палати сенатську версію бюджетного законопроекту, яка містить повне фінансування реформи системи охорони здоров'я. Бейнер захищав свої дії. Ми віримо, що повинні профінансувати роботу уряду, але ми також вважаємо, що усі американці повинні мати справедливе ставлення в рамках медичної реформи. Експерти кажуть, що якщо закриття уряду триватиме довше 2 тижнів, це негативно вплине на економіку країни, яка тільки що почала оговтуватися після тривалої рецесії. Це станеться у першу чергу через зменшення обсягу туризму та скорочення особистих витрат державними працівниками. Цікаво, що відсутність бюджетного фінансування не вплине, власне, на те, що стало причиною міжпартійного протистояння – реформи системи охорони здоров'я. У вівторок, 1 жовтня, запрацював її основний компонент – Біржа медичного страхування. Тетяна Ворожко, «Голос Америки». Барак Обама гордиться новим законом про систему охорони здоров'я. Президент наполягає, що реформа відкриє доступ до медичної опіки мільйонам раніше незастрахованих людей, а самі медичні послуги стануть дешевшими. Республіканці ж називають медичну реформу непідйомною ношею для бюджету. Вони вже давно намагалися її скасувати. І тепер відмовляються голосувати за бюджет, в якому містяться положення про фінансування медичної реформи. Кожна зі сторін заявляє, що не відступиться від своїх вимог. Чому президент і Конгрес пішли на крайнощі заради медичної реформи? Більше знає Олексій Кузьменко.
Більшість американців мають медичну страховку, куплену у приватних компаній. Часто частину витрат на неї покриває роботодавець. Медичні послуги для літніх людей оплачує урядовий траст. Решта американців, які не потрапляють до двох згаданих категорій, а це приблизно 40-50 мільйонів людей, взагалі не мають медичного страхування. А ще страхувальники часто відмовляють людям, які мають хвороби. Мовляв, вони ж бо гарантовано використають усі гроші, передбачені полісом покриття витрат на лікування, то як же на них заробляти? При цьому вартість страховки постійно зростає. Вартість медичних послуг в Україні тягарем лежить і на економіці, і на совісті країни. Немає сумніву, реформа не може чекати. Відповідно до закону про доступні медичні послуги, страхувальники більше не зможуть відмовляти бідним або людям з невиліковними хворобами. Джонатан Віннер з університету Джонса Хопкінса каже, що подолання нерівності американців перед обличчям страхувальників – складне завдання. Головне – забезпечити медичні послуги для бідних та людей з невиліковними хворобами. Якщо ти не маєш страховки, на постійне та якісне лікування можна і не розраховувати. Малі підприємці, яким доводиться сплачувати медичне страхування своїх працівників, бідкаються на високі ціни. Ми не потягнемо зростання вартості страховки на 44%. Доведеться шукати більш доступні пропозиції, а вони можуть насправді бути гіршими. Вважається, що від сьогодні ситуація зміниться. У США запрацювали онлайн біржі медичного страхування. Тут можна придбати медичну страховку з гарантією виплат за рахунками, виставленими лікарями. Хворим більше не можуть відмовляти. Це одна з найкращих змін, і я думаю, що вона має тішити кожного. Тепер страхувальники не можуть відмовитись допомагати хворим людям. Родини та окремі люди, які не можуть дозволити собі щомісячні виплати страхових внесків, будуть отримувати субсидії від уряду, а малі підприємства – податкові кредити за надання медичної страховки працівникам. Противники реформи кажуть, страхування не має бути обов'язковим. І додають, вартість медичних послуг зросте. У нас більше ніколи не буде збалансованого бюджету, бо медична реформа Обами його зруйнує. Помірковані критики зауважують, реформа не вирішить існуючих проблем американської системи охорони здоров'я. Прихильники ж переконані, реформа охорони здоров'я у США крайньо необхідна, і зміни, які введені у дію сьогодні, мусять стати її початком. Олексій Кузьменко, «Голос Америки». Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. А далі стислий огляд інших головних подій у світі за сьогодні. Венесуела висилає з країни керівництво дипломатичної місії США у Каракасі, звинувативши їх у підривній діяльності. Президент Венесуели Ніколас Мадуро заявив, що керівник місії та два інших співробітника посольства працювали у змові з його політичними опонентами з метою підриву національної економіки та проведення диверсій на електромережах. Держдеп США називає звинувачення абсурдними. Найпомпезніший за десятиліття військовий парад влаштувала влада Південної Кореї, відзначаючи 65-ту річницю Дня Збройних Сил. Сеул продемонстрував новітні ракети далекого радіусу дії, наземну техніку та літаки. Президент Південної Кореї заявила, що ядерна програма Північної Кореї створює дуже серйозну загрозу для півострова, а тому її країні нічого не залишається, як посилювати свою військову міць. Уряд Японії затвердив контроверсійне рішення збільшити податок на продаж з 5 до 8%, щоб скоротити дефіцит бюджету і державний борг. Збільшення податку повинно принести в казну країни додатково 81 мільярд доларів на рік. На сьогодні борг Японії складає 10 трильйонів доларів. Економісти кажуть, що політика нового прем'єра Японії Синдзо Абе, яку називають «Абеноміка», уже вивела країну на найвищий рівень зростання серед країн Великої Сімки. Папа Римський Франциск зібрав сьогодні у Ватикані 8 ключових кардиналів з усього світу, щоб обговорити з ними реформу католицької церкви. Папа хоче розширити роль місцевих священників та провести деякі інші ліберальні нововведення. Глава католиків каже, що прагне зробити церкву більш відкритою для усіх, хто шукає душевного спасіння. Міжнародні інспектори прибули у вівторок у Сирію для виконання плану ООН щодо ліквідації запасів хімічної зброї країни. Протягом 30 днів інспектори повинні відвідати усі склади хімічної зброї Сирії. За цей час уряд Башара Аль-Асада повинен знищити обладнання, на якому виготовляється бойова хімія.
А повністю усі запаси хімічної зброї у Сирії повинні бути знищені до середини наступного року. Президента Росії Володимира Путіна висунули на Нобелівську премію миру. Відповідну заявку в Нобелівський комітет подала ініціативна група, до складу якої увійшов також відомий за радянських часів співак Йосип Кобзон. Члени групи вважають, що Путін є мудрим політиком, який дбає про мир на планеті. А прикладом цьому є кроки Путіна щодо Сирії, де йому вдалося не допустити початку війни, що могла перерости у Третю світову, кажуть ініціатори групи. Європарламент оголосив п'ятірку фіналістів, які змагаються за цьогорічну премію імені Сахарова за свободу думки. На місце переможця та грошовий приз у 50 тисяч євро претендують три білоруські політв'язні, які виступили проти режиму Лукашенка, 16-річна дівчина з Пакистану Малала Юзуф, яка відома своєю боротьбою за право жінок на освіту, та колишній агент національної безпеки США Едвард Сноуден, який викрив таємницю про програми стеження американського уряду. Лауреата буде оголошено 10 жовтня. Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Українська тема на цьому тижні знову обговорювалася на капітолійських пагорбах. Верховний представник ЄС закордонних справ Кетрін Ештон, перебуваючи у Вашингтоні, заявила, що зближення України з ЄС принесе обом сторонам економічну вигоду. Втім, чиновниця ЄС наголосила, щоб угода про асоціацію була підписана наступного місяця, офіційний Київ повинен врегулювати ситуацію з вибірковим правосуддям. Юлія Тимошенко повинна вийти на свободу. Такої ж думки притримується і сенатор США Джон Маккейн. Про це він сказав в ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки». Тему продовжить Наталія Леонова. Європейський Союз готовий прийняти Україну і зі своєї сторони робить все, щоб угода про асоціацію була підписана вже цього листопада на саміті у Вільнюсі. Про це на зустрічі в центрі Вудро Вільсона у Вашингтоні сказала верховний представник ЄС закордонних справ Кетрін Ештон. Україна має потенціал мати чудові відносини з Європейським Союзом, які безумовно принесуть і їй, і нам великі економічні вигоди. Це насправді дорога з двостороннім рухом. Ми на тому етапі, коли опрацьовуємо останні штрихи угоди, щоб представити її на саміті у Вільнюсі. Однак від своїх вимог до України, які європейські політики озвучують вже не один рік, ЄС відступати не збирається. Одне з питань, яке Україна повинна вирішити, це те, що ми називаємо вибірковим правосуддям, яке у свій час призвело до ув'язнення Юлії Тимошенко. Насправді ми маємо проблему з правозастосуванням. Якщо процедура є хибною, це так чи інакше може призвести до винесення хибних вироків. Це так просто. Ми дуже занепокоєні ситуацією з Тимошенко, а також іншими, які постраждали від вибіркового правосуддя. Те ж саме занепокоєння в інтерв'ю «Голосу Америки» висловив і колишній кандидат у президенти США, сенатор-республіканець Джон Маккейн, наголосивши, що її справа повинна бути вирішена негайно. Пані Тимошенко повинна бути звільнена. Лише тоді відкриється чіткий шлях співпраці та членства України у ЄС. Але в Україні є проблеми з правами людини, і вони повинні бути вирішені. Ми не просимо, щоб Україна стала ідеальною демократією. Ми лише просимо, щоб Україна поважала права людини. Вони зробили величезний поступ, але чимало роботи ще попереду. І один з необхідних кроків на цьому шляху – звільнення Юлії Тимошенко. Впливовий сенатор-республіканець згадав і про зовнішні чинники, які стоять на заваді приєднання України до ЄС. Тиск Росії. На весь регіон здійснюється неймовірний тиск. Подивіться навкруги Росії, і ви побачите, який тиск росіяни чинять на своїх сусідів. На мою думку, будь-який економіст, який взагалі жодного відношення до політики не має, скаже, що всім цим країнам набагато вигідніше бути в Європейському Союзі, ніж у Митному Союзі. Мій друг Генрі Кісінджер свого часу сказав, що Росія з Україною перетворюється у західну потугу, а без України Росія залишається східною державою. Україна – ключовий гравець у грі, яка нині ведеться. У виборі шляхів та опрацюванні механізмів впливу на світові події, впливу на світ. Наталія Леонова, «Голос Америки».
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Частайм». У студії «Голосу Америки» в Вашингтоні працював Руслан Петрички. Дивіться нас завтра, цей же час, на цьому ж каналі. На все добре.